поблизу біблійного саду у Тернополі. Тут зараз ліквідовують витік газу. Перекрили газопостачання о 10-й, ремонтують дві труби, 15 працівників, розповів головний інженер «Тернопільміськгазу» Володимир Даткун. За його словами, цьому газопроводу близько 45 років. Було виявлено витік газу на газопроводі середнього тиску діаметр 300 мм. Проводяться роботи електрозварні по заміні учасків газопроводу аварійних. Сьогодні частину замінимо і в літній період повністю цю лінію ми замінимо, коли вже буде закінчиться опалювальний сезон. Ірина Руда мешкає у будинку на вулиці Громницького, 2. Каже, в її будинку газ перекрили. Вчора нас попереджали, у нас є група створена в вайбері будинку, і нас попереджало керівництво, щоб де відключений газ з 10 до 5 години вечора. Незручно, садочки, школи, холодно, тому дитину сьогодні заберу в садочку швидше, на обід не буде спати. Юлія Кресовата мешкає за адресою Кривоноса, 5. Попереджені, це знали, людину незручно, що чайник закипятити, щось таке тепленьке, так, це вже незручно. За словами Володимира Даткуна, газопостачання відновлять після 17-ї години. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.